щоб виготовити дану коробочку, треба виготовити шаблони. От. Виготовляється ось такий шаблончик один з отворами, от, для того, щоб потім на ці брусочки, які заздалегідь заготовлені, наложити, олівцем обвести. Ця коробочка – не сувенірна скринька, а пенал для переноски капсул детонаторів, які використовують сапери. Їх виготовляє олександрійський майстер на замовлення волонтерів, які формують саперські сумки. Капсули детонаторів є досить чутливими такими штучками, і переносити їх є без захисту є досить небезпечним. Тому саме отакі застосунки – вони, в принципі, роблять роботу сапера більш безпечною. Містяни, які займаються реалізацією деревини, надають сировину для пеналів. Виготовляє їх майстер Дмитро Кудря разом з помічниками. Допомагають виготовленні даних пеналів мої вихованці. От, вони мені допомагають їх зашліфовувати, там, склеювати. От. Виготовили ми вже ювілейні 50, перших 50 штук. От, і в нас, ви знаєте, що це війна закінчиться, а все одно ці пінали ще не добудуть, тому що в нас дуже багато на нашій землі ще залишилося цих всіх вибухонебезпечних предметів. Дмитро Кудря розробив власний алгоритм створення саперських пеналів і навіть дещо удосконалив свою авторську модель. Щоб вони тут не болталися оці ж, да, і не стукали в коробочки, то м'яка така тканинка наклеюється і, звичайно, два маленьких 5-мм, два магніта для того, щоб воно десь в дорогі йому не відкрилося саперу. Робить пенали майстер безкоштовно, хоча навіть фабричні моделі коштують немало. Мережі на OLX і на інших платформах, то вона коштує від 150 гривень. Там була висувна, а Дмитро Володимирович запропонував більш таку функціонально, що вона буде відкриватися на магнітику. Дмитро Володимирович дуже переживав за магнітик, але хлопці затвердили, і тому зараз у нас така не тільки красота, а й корисна річ для сапера буде. За день олександрієць може зробити до 10 заготовок. Готові вироби покривають спеціальною сумішю з бджолиного воску, скипидару та каніфолі. Родзинка пеналів від Дмитра Кудрі – декоративна різьба. І це козацький хрест, він як оберіг іде навчих захисникам і саперам. І зараз цей хрестик навіть наносять на техніку, на нашу, от, як оберіг. Оце геометрична різьба виготовляється таким ось косячком. Дмитро Кудря виготовлятиме саперські пенали стільки, скільки їх замовлятимуть волонтери. І переконаний, що його продукція значно полегшить і убезпечить роботу саперів, які щодня працюють на межі життя і смерті. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.